усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У селі Великі Гаї на вулиці Галицька, 153, перекинувся автомобіль. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. До медиків виклик надійшов о 12:53. Водій не постраждав, пасажир отримав січені травми голови і гематому лівого ока. Його відвезли до травмпункту. Загалом з 8 години ранку у Тернополі лікарі швидкої 38 разів виїжджали на виклики, каже Стефанія Душак. 58 тисяч гривень зібрали на купівлю необхідних для лікування медикаментів для 7-літнього хлопчика та його батька, які травмовані у Тернополі під час вибуху газу 17 липня, повідомила волонтер Тетяна Титович. Також каже, що потрібні донори крові. Наразі здали кров 16 осіб. О 10-й годині ми телефонували до завідуючого відділенням обласної дитячої лікарні Михайла Галича. Він повідомив, що хлопчик залишається у реанімації. Стан дитини стабільно тяжкий. У тяжкому стані і батько хлопчика, повідомив лікар швидкої допомоги Ярослав Головатий. Зазначу, газ вибухнув у квартирі на вулиці Пушкіна, 1. У зв'язку із проведенням ремонтних робіт на залізничній магістралі деякі приміські потяги, які проходять через станцію Тернопіль, відмінили. Так, сьогодні не буде потяга Тернопіль-Іване-Пусте. 24 липня не їздитимуть пасажирські потяги Тернопіль-Ланівці та Ходорів-Тернопіль. 25 липня не їздитиме поїзд Тернопіль-Заліщики. 28 липня відмінили поїзд Тернопіль-Іване-Пусте, а 29-го – Тернопіль-Ходорів. Про це нам повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. Це 6 волонтерів з різних областей України впорядковують ботанічний сад у Кременці. Впродовж 18 років волонтери у липні приїжджають до Кременця, щоб прибрати територію та рослини у ботанічному саду. Що запланували цьогоріч зробити волонтери, телефоном розповів керівник волонтерського табору Михайло Ардашин. Колись давно, ще я знаю, там років 10 тому, от розбивали тут тераси, і коли робили стежку екскурсійну, зробили сходи, ну зробили як зробили, і за 10 років їх ще треба відновлювати. То ми будемо цього разу повністю перекладати сходи, робити опори, робити перила, щоб тут могли ходити і літні люди, і діти, бо вони були трохи непридатні до того. І ну, розчищати дорогу, щоб можна було, якщо люди хочуть організувати екскурсію, подивитися рослини, подивитися, послухати екскурсію, щоб вони могли легше дістатися до різних куточків, бо там деякі ділянки просто земля і палки, і там дуже важко ходити, особливо після дощу. Ми от за цей тиждень ми зробимо цю, відновимо всі сходи, які тут, їх тут багато. Ну і плюс наші дівчата, це більше хлопці роблять. А дівчата, вони зазвичай допомагають на рослинах, там їх прищеплення робити, там щось прочищати їх від цього зілля, ну, приводити в порядок. На Тернопільщині протягом дня прогнозують мінливу хмарність. Місцями короткочасні дощі і грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, а головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!